Про ініціативу Естонії щодо передачі заморожених активів Російської Федерації Україні поговоримо з Денисом Масловим, головою комітету з питань правової політики. Зараз з нами він на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Денисе, в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, студія, героям слава і ще слава нашим Збройним силам України. Пане Денисе, от власне Естонія може стати першою країною в Європі, яка передасть Україні заморожені активи РФ. Над цим працюють зараз два міністерства. А що для цього потрібно? Взагалі хочеться подякувати країнам Балтії, зокрема Естонії, за ту підтримку, яку вони не тільки висловлюють, а реально допомагають і надають Україні. І, зокрема, за цей крок. Для того, щоб конфіскувати російські активи, Естонія має намір запровадити відповідний правовий механізм всередині країни і тим самим подати приклад іншим європейським країнам, як на рівні національного законодавства передбачити механізм і передати, конфіскувати заморожені активи і передати їх Україні для використання для потреб відновлення нашої країни. Це буде надзвичайно знаковим кроком, коли це буде вчинено. Тому що, знаєте, це як доміно. Так, Естонія не найбільша країна, але це країна Європейського Союзу. І далі, зважаючи на той порядок денний, на ту політичну волю, яка є в багатьох країнах світу, на ту дискусію, яка вже ведеться, це може стати, знаєте, таким спусковим механізмом для того, щоб інші країни послідували цьому прикладу. Саме для цього Естонія це і робить. Пане Денисе, от власне стосовно прикладу, який хоче подати Естонія, от в іноземних ЗМІ також написали, що Німеччина відкрита для використання мільярдів євро заморожених російських активів для допомоги от власне нам, але за певних обставин, якщо буде підтримка інших країн і буде це відповідати законодавству Німеччини. А наскільки все-таки от Німеччина пристане на це, щоб передати нам ці гроші? Перш за все, хочеться сказати те, що публічна дискусія і ведеться на рівні найвищого політичного керівництва Німеччини, це вже є знаковим кроком. Для Німеччини дійсно важливо два аспекти. Аспект перший, щоб це було максимально юридично правильно, для того, щоб потім не було відповідальності в Європейському суді за позовами представників Російської Федерації. І друга частина для них важлива, про яку вони прямо говорять, це підтримка і аналогічні кроки інших країн. Тобто Німеччина чекає консолідованої позиції найбільших країн Європи і Сполучених Штатів Америки, я в цьому впевнений, і Великої Британії. І тут для нас і для запуску цього механізму важлива позиція Європейського Союзу, великих країн Франції, Німеччини, інших країн Європейської спільноти, Британії і, мабуть, найголовніше – це Сполучених Штатів Америки. Зараз якраз діалог про це ведеться. Я думаю, що після чергових руйнувань нашої цивільної інфраструктури, яку вже ніхто не приховує, прямо про це говорить Російська Федерація, градус цієї дискусії вищий, і зрештою країни погодять ту концепцію, що будуть прийматися зміни і все ж таки активи будуть конфіскуватися на користь України, російські активи для зміцнення нашої обороноздатності і передусім відбудови нашої країни. А про яку кількість заморожених активів на тепер йдеться? А ви знаєте, насправді ніхто конкретної цифри на сьогоднішній день не знає. Ми маємо лише заяви окремих представників європейської спільноти, що це сума близько 300 мільярдів доларів суверенних активів Російської Федерації, тобто державних активів Російської Федерації, заморожених в європейських країнах, і близько 19 мільярдів так би мовити, олігархів і пов'язаних з Кремлем осіб. Тобто приватних капіталів, заморожених на території європейських країн. Але, щоб ви розуміли, цей процес йде постійно, кожен день. В Європейському
Тому співтовариство створена відповідна група, яка займається розшуком таких активів. Є відповідна група, яка займається розшуком активів в Сполучених Штатах Америки. І активи постійно, кожен день моніторяться, знаходяться, поповнюються, заморожуються. Це невпинний процес. Але точно ця сума, я думаю, що не менше 300 мільярдів доларів суверенних активів і ще декілька десятків мільярдів знаходиться заморожених активів приватних осіб, пов'язаних з кремлівським злочинним режимом на сьогоднішній день. Але по всьому світу, зважаючи на те, наскільки кліптократичний, автократичний режим в Російській Федерації, який діяв виключно в інтересах певної купи олігархів, наближених до кремлівської верхівки, то я думаю, що по всьому світу мова може йти про набагато більше мільярдів, а може й трильйонів доларів, які були викачені з Російської Федерації клептократичним режимом. Перед початком нашої розмови був сюжет Світлани Чернецької, і там експерт казав, що є два аспекти, через які от, власне, не можуть нам надати ці гроші. Це перший – юридичний, другий – політичний. Юридично можна прийняти закон, а от чи є політична воля все-таки? Наскільки швидко це може все-таки початися? Ну, в геополітиці взагалі все досить нешвидко робиться. І тут якраз активність української сторони спонукає до того, що ці процеси проходять набагато швидше, ніж до цього відбувалися в міжнародних установах. Щодо політичної, я нагадаю вам, 14 листопада Україна завдяки президенту України, завдяки голові Офісу президента, нашим представникам дипломатичним, в тому числі в ООН, нашому постійному представництву, досягли серйозної перемоги. Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, яка чітко встановила необхідність створення міжнародного компенсаційного механізму. Це за пропозицією нашою, підтриманою 50 іншими країнами світу, була прийнята резолюція. Після цього процес політичний і юридичний вже точно почав рухатись більш активно. Тому що на політичному всесвітньому рівні було визнано, що Російська Федерація має заплатити за ту шкоду, яку вона завдала громадянам України, бізнесу в Україні і державі Україна. І процес після цього, зауважте, почав рухатись після резолюції Генеральної асамблеї. Далі, після резолюції Генеральної асамблеї, що ми з вами бачимо? Ми бачимо те, що почались конкретні предметні дискусії про юридичний вже механізм створення в великих країнах, такий, як ви наводили приклад Німеччини тієї ж самої. Тобто для нас ця резолюція стала знаковою. І з цього почався дійсно відлік того часу, з якого кожна серйозна країна в світі, велика країна Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, країни демократичного світу почнуть не тільки заморожувати, як до цього було активи, а вже приймати на національному рівні законодавство і стягувати ці активи. Також в юридичній частині є друга опція, над якою зараз ми дуже активно працюємо. Це укладення нового міжнародного договору, міжнародного документу, який би передбачав можливість звернення, стягнення на заморожені активи країн, які виступили агресорами. Ну, в даному випадку мова йде, звичайно, що активи, суверенні активи Російської Федерації. Тому, розумуючи, політично вже багато країн до цього готові і розуміють, що це невідворотній процес. І ми на сьогоднішній день напрацьовуємо вже юридичний механізм. На сьогоднішній день вже опрацьовується питання на рівні paper level, да? На рівні документів щодо створення міжнародного реєстру збитків. Це те, про що говорить резолюція Генеральної асамблеї ООН, де будуть фіксуватись всі збитки, завдані людям, завдані економіці країни, завдані бізнесу для подальшого їх відшкодування. Вже запропонована модель роботи компенсаційної комісії,
яка буде вирішувати питання конкретного відшкодування і формування компенсаційного фонду. Все це все те, що завдяки президенту України і нашим дипломатичним співробітникам було закладено в резолюцію Генеральної асамблеї ООН. Пане Денис, вже рухається. Пане Денисе, я вам дуже вдячний за ваші відповіді і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Росія заплатить, повірте. Обов'язково. Це був Денис Маслов, голова Комітету з питань правової політики.